Со святом, глубоко поважаные браты и сестры, з радісним збавчим святом Рождества Христова. Я сердечно вітаю усіх вас, вітаю своїх одноверців, католиків, вітаю інших християн, які сьогодні разом з нами відзначають це свято. Вітаю так само і наших сестер і братів православних, які рихтуються до подобного свята. Сьогоднішнє свято нагадує нам об тим історичному моменті чоловічства, моменті, який змінив саму історію. У цю темру гріховну увійшло світло. Світло новонародженого Збавці. Це свято – це не що інше, як проявлення безмежної Божої любові до чоловіка. Бог склонився над чоловіком, склонився над тим, який відмовився Бога. Це вже розпочалося у раї. Це все розпочалося тоді, коли наші перші батьки, Адам і Єва, сказали Богу ні, бо не послухали його. Це так само тягнулося увесь Старий Заповіт, коли Бог навіть вивів гебрейський народ, вибраний народ з єгипетського рабства. Гебреї не завжди прославляли Бога, не прославляли Золотого Тельця вельми часто, вони часто відмовлялися від Божого закону, однак Бог був терпеливий. І коли прийшла повня часу, Він посилає свого сина, щоб бути разом з цим близьким чоловіком. Чоловіком, якого він створив, якого він любить. Це означає, що Бог склонився над грішним чоловіком, склонився над тим, який отринув його. І сказав чоловік, не глядячи на все це, я тебе люблю. Історія повторяється і сьогодні. І сьогодні Бог склоняється над нами. Не глядячи на те, що сьогодні тенденції секуляризму отринають Бога. Не глядячи на те, що сьогодні чоловік не хоче жити поводле Божого закону, але хоче жити поводле свого закону, закону, який вельми часто не відповідає Божому закону. Бог не стамляється любити чоловіка. І в цьому та велика правда. Та велика правда, яку принесло у цей світ Боже народження. Це свято любові Бога до чоловіка, свято світла. І свято так само життя. Бо кожне новонароджене дитя нагадує нам об тим, що життя продовжується. І ми повинні боронити це життя, дорогі брати і сестри. Сьогодні подякуємо Богу за цей великий дар, дар Божого народження. Але жити тільки в історії – це замало. Треба, щоб Ісус своєю ласкою народжався в наших серцях і в наших душах. У Євангелії від Луки, яке розповідає о народженні Ісуса, нагадується об тим, що коли Марія з Юзефом, царевна Марія з Юзефом йшли по вулицях Бетлеєма і шукали місце, де мог би народитися Збавця світу, йому казали, ні, нема місця у заїзді. Чи у заїзді нашого серця сьогодні є місце для Ісуса? Чи у заїзді наших уладів? Чи у заїзді наших людей, які працюють в різних місцях, будівників, які будують машини, які гандлюють, які викладають в університетах, які з'являються студентами. В цих заїздах є сьогодні місце для Ісуса. Може, наші столи будуть повні вельми смачної їжі, може бути вельми добре пристроєні, може вельми прихожі ялинки будуть. Наші городи так само вже світять і будуть світити світлом, бо і свято Божого народження, і потім Новий год, і потім православне Рождество Христово. Це все вельми добре, але коли там не буде Ісуса, то ці святи не принесуть того ефекту, який вони повинні принести, а вони повинні заставити свій слід у душі чоловіка, а про нас заставити свій світ у нашому громадстві, що Бог є з нами, що Він Еммануель, що Він прийшов до нас, щоб бути з нами, щоб нас любити, щоб нам допомагати будувати цивілізацію життя радісних, повних Божої ласки і Христового супокою, святого Божого народження і щасливого Нового года.